Ще далі у протидії коронавірусу просунулася Великобританія. Країна першою в Європі готується до масового щеплення від ковіду. Схвалити вакцину там обіцяють уже найближчими днями. Яку сироватку затвердить агентство з контролю лікарських засобів, розкаже Світлана Чорнецька із Лондона. Схоже, перегони вакцин наближаються до завершення, і лідер уже на фініші. Британське агентство з контролю медпрепаратів за лічені дні зареєструє першу вакцину від коронавірусу. І нею стане німецько-американська сироватка BioNTech Pfizer. Усі документи щодо виготовлення та випробування цього препарату вже понад тиждень вивчають фахівці незалежного медичного органу. Регулятор перевірить усе – загальний набір результатів, ефективність, безпеку – і оголосить своє рішення. У нашій країні органи контролю працюють на високому рівні, і ретельну процедуру схвалення проходитиме кожна вакцина від коронавірусу. Вакцинацію планують розгорнути вже за кілька годин після схвалення. Перші на черзі – медпрацівники. У лікарнях уже готують умови для проведення щеплень. Адже сироватка Pfizer повинна зберігатися за температури мінус 70 градусів за Цельсієм. І її термін придатності – всього 5 днів. Місцеву оксфордську вакцину значно легше транспортувати та зберігати. Але її віддали на експертизу регулятору тижнем пізніше. Крім того, вона показала меншу ефективність. Нам потрібні різні типи вакцини, тому що вони підходитимуть для різних умов і різних систем охорони здоров'я. Для розуміння, сироватка від грипу ефективна на 50%, тож усе, що більше, це вже добре. Оксфордська була дієва в 70% випадків, і це дуже позитивний результат. Графік вакцинації населення вже готовий. Після медперсоналу сироватки отримують у будинках опіки. Далі – літні люди та особи з груп ризику. І приблизно за півроку щеплення робитимуть усім охочим. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».